Є знижки на комбігрип Хотсіп. 20% в аптеках подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Ну що, дочекалися тепер справжньої кухні і готуємо дуже поживні, якісні, прості, смачні при цьому страви. Сьогодні у нас весняні оладки. Магія весняна починається. Абсолютно. Дивіться, от навіть просто вже цибулю, так аромат піде, все, ти розумієш, що весна. Різна погода по території України зараз. Закарпаття знову попереду планети всієї, там плюс 20. У нас холодно в центрі, на сході теж холодно, на півдні теж, але ми йдемо на весну. Весняні оладки. Значить, це історія дуже проста. Я роблю начинку, а потім з цього всього роблю оладки. Я поки відставлю пательню, щоб воно не надто було цей. От партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість «Королівська ціна народна». І ми зараз будемо з вами фактично робити основу цієї історії. Я обожнюю цей прийом. Знаєте, якщо б я був би телевізійним кухарем, я б постійно це робив би просто для того, щоб всі бачили, який я крутий кухар. От, це робиться дуже красиво. А головне швидко і зручно. Абсолютно. Раз, один рух і все. Бачите, да, це вже готове. І це отак от виглядає. От, а це, зараз я ще додам сюди для будівельного матеріалу, так би мовити, додам ще сире яйце. От, це важливо, тому що, дивіться, бачите, от у нас, Льош, покажи, бачиш, оце у нас готові яйця, а це сире, і воно буде змішуватися, виглядає воно все разом, де у нас, все разом дивно дуже, тому що, бачите, готове яйце, варене і сире, ну, але от так має бути, тому що ми пам'ятаємо, що ми будемо це все смажити на пательні. Сода. Всю викладаємо, не жаліємо. Це теж наш будівельний матеріал. Розпушувач наш. Сіль, перець. Тепер цибуля. Нель, як у тебе з цибулею? Давай трішечки, ну тому що весняна цибуля прям такий дуже насичений, яскравий має весняна і смак, цибуля, ну, хто і аромат, винен, ну зелена цибулька, знаєш, тому так, ми ну, сильно забагато додавали не будемо. Ой, весни, забагато весни, бо ще все-таки там, травень місяць треба. Так, відчуй теж, кефір, це теж, це теж у нас трошки такої, знаєте, весною, літом пахне, це прекрасно. Так, борошно, борошно теж не жаліємо. От, все, у нас фактично наша вся ця історія готова. І теж дуже важливий інгредієнт. Майонез додасть нашій страві більшої пікантності. На фоні пікантного смаку зеленої цибулі ніжність майонезу відчуватиметься особливо виразно. От, і ми зараз фактично от так трошечки, щоб пікантний смак був. І теж все у нас згрупувалося в єдину начинку. Тепер я це все перемішую. Пані та панове, все, це фактично у нас, це теж, до речі, окреме шоу, от, і от фактично ось весь цей мус, який ми зробили, і буде начинкою для наших весняних оладок. Подивіться, якщо б я був дитиною, і сил у мене не було, я б вже почав їсти це сирим, от, але я можу собі дозволити вже трошки мати витримку і дочекатись, поки це все буде готове, тому що від ароматів просто витримати неможливо. Так, я тепер ставлю знову сюди трошки оливкової олії. До речі, можна не оливковою, можна будь-якої. Я просто люблю готувати на оливковій, але ви як вважаєте за потрібне. У нас нормально так розігрілося. Так. Ну що, да, нормально розігрілося. Тепер я просто роблю, дивіться. От такі у нас готові оладоньки. Хтось любить їх робити великими, хтось трошки меншими. Головне, щоб, знаєте, вони в один великий пиріг не зійшлися, як у мене колись на ранніх етапах моєї кулінарної кар'єри. От, я що не робив, оладки, млинці, у мене все одно все великим млинцем, знаєте. От. Так, ну от все, власне, все. А тут маленький ще в мене вистачить. Все, і тут маленький можна ще. Декілька хвилин і наші оладки будуть готові. Не зливайся, все. Дамо їм трішечки часу досмажитися, друзі. У нас це трохи прозаїчніше, але від цього не менш смачно. Подивіться, це панкейки, вже які ми приготували заздалегідь. Льош, покажу ці, що готуються, які я щойно поставив запікатися на пательню. От, тому там має нормальний час пройти.
Я зараз, до речі, думаю, сам з собою сперечаюсь, чи не багато масла, чи не забагато. Пишіть, до речі, ваші рекомендації. Воно, як знаєте, як в грилі фактично це все. Нелечка, пробуємо. До речі, бачу його Анатолія Торовського, там зелененька цибулька лежала. Ну так, на людина розуміла. Ну і ми, бачите, додаємо. Людина розуміла. І, до речі, нам тут вже почали писати відповіді на слово загадку. І от пишуть, що леверда... Це леверда. Черемша або дикий чесник. Ми дуже часто з нього робимо салат, пише нам Світлана Горпинич. Дякуємо, скоро і до нас дійде сезон моя черемши. Просто дочекайтеся. Геніально. Смачно, це просто геніально. Смачно. Просто. Супер, більше нічого не треба, навіть соусів не треба. Все. Наші досмажуються, за мить повернемося. Це дуже смачно.